40 хвилин замість 20 тривав перший урок у новоствореній кімнаті безпеки для дітей, розповідає методистка обласного методичного кабінету Альона Мельник. Каже, діти брали активну участь у квестах та конкурсах. Хто один? Покажіть мені в цій кімнаті, де ви бачите номер 101 намальовано. Хто мені покаже? Бо їм все було нове, цікаве, яскраве, вони все хотіли спробувати. І навіть ті дітки, у яких є проблеми з зором, вони теж сказали, ми хочемо приймати участь в рухливих іграх. І ми їм надавали теж таку можливість. Під час уроку діти приміряли форму рятувальників та спробували себе у ролі пожежників. Брали вогнегасник, так ніби вони це не перший раз роблять, хоч це й були іграшкові вогнегасники. Але ми імітували пожежі, вони їх гасили і за допомогою певної реакції бачили, що пожежа вже подолана. Для незрячих дітей у кімнаті безпеки розробили пам'ятки, надруковані шрифтом Брайля, розповідає Альона Мельник. Влад ще тільки на початковому рівні опанування цієї мови, а Оля дуже вільно, легко працює з такими пам'ятками. За словами Альони Мельник, на першому уроці діти опановували дві теми – це правила протипожежної безпеки і дії під час пожежі, а також поводження із вибухонебезпечними предметами. Опрацювали її за допомогою гри, тому дітки, я сподіваюся, вони зрозуміли, як діяти при виявленні такого підозрілого предмету. Для проведення інформаційної роботи з дітьми процес намагалися адаптувати відповідно до їхніх освітніх потреб, розповідає начальниця методично-навчального центру цивільного захисту безпеки і життєдіяльності Хмельницької області Альона Мул. Є можливість доводити інформацію про правила поведінки у різних надзвичайних ситуаціях дітям не лише з врахуванням вікових особливостей, а й з врахуванням особливостей з порушення мовлення, слуху і зору. А для цього у кімнаті підготовлені відеоматеріали, які зроблені сурдопереклад, також відеоматеріали містять титри для дітей для самостійного прочитання. На облаштування інклюзивної кімнати безпеки витратили 25 тисяч гривень, каже Альона Мул. Гроші надало управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.